та до інших, проте не менш важливих тем. Психологи надають допомогу піротехнікам, які повертаються із зони АТО. Заняття з людьми, які побували в інших життєвих обставинах, бачили те, що навластиво бачити у мирному житті, є важливими для стабілізації їх врівноваженого стану. Психологи працюють з переживаннями людини, пов'язаними з тією чи іншою ситуацією в її житті. Цього разу піротехнікам запропонували стати художниками і намалювати кактус. У завданні враховувалося все – і обрані кольори, і наявність колючок, відростків. Все це робилося для того, щоб з'ясувати, у якому стані знаходяться молоді чоловіки, які повернулися додому, і повинні врівноважено війти в сім'ї, налагодити стосунки з дружинами, дітьми. І приємно зазначити, що майже у всіх учасників тестування кактуси були домашніми, різнокольоровими і на перспективу, які мали рости і квітнути. Така робота з піротехніками у Херсонській області проводиться систематично, і їх психологічний стан знаходиться під контролем, особливо коли вони збираються на ротацію чи повертаються із зони АТО.